Ліні я не зручення, ліні я болю.
Судень,
No jasne. Zbieraj nasi duszy, nie mogę wyrwać, to ci to powiem.
Łodzie, łodzie, siostro, łodzie, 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 ніби заборганий підліток,
подорожній вступай на мир. Все, що ти хотів, сонце, опіви із відрубаною головою, п'яний мир, вітайте, дивний світ, найсправедливіший зі світів. Yeah.
Господь з вами. Господь з вами. Я не можу вас переконати. Ви ж любите, так, ніби зав'язуєте канат. Ви ж запохуєтесь, так, ніби знімаєте ж. Бог з вами. Я з вами втрачаю віру. Ідіть з Богом. Я з вами нічого не вдію. Що ви можете знати про безнадію? Бог дивиться безпорадно на свою подобу, на творену чоловіками світобудову, на вогонь жіночої непокори. Бог дивиться на нас, як на самоповтор. Ми такі передбачимо і не дивимо, скільки любові до мене, хто побудував, скільки любові. Це наша любов, Господи. Ми в ній як подорожні. Спробуєш її відібрати, побачиш, на що ми спробуєш. Спробуєш нас переконати, нічого не вийде. Це від тебе. Ми навчилися заперечувати очевидне. Це ти нас навчив сперечатися на Христовину. Це нам ти нічого не видно. Це ми тобі нічого не видно. Це нашими голосами відлунює твій сумнів. Це ти навчив любові всіх тут присутні. Спробуєш відібрати, закидаємо каміння. Саме любов керує кожним Божим створінням. Це ж те, що робить кожного з нас злішним. Ти ж нам нічого більше не залишиш. Лише неба зимового в ранішній вигляд. Ти нам нічого не винен. Ти нам нічого не винен. Ти не винен, що все так дивно і так не схоже. Іди собі з Богом. Бог із тобою, Боже. Ти нас не зрозумієш зі своєю думкою. Просто ми все повторювали за тобою. Хай це сурма останнього дня, яка нас кличе, буде після тих, такого життя далі звучить таємниче, буде мотивом тих, хто боролить чортову ніжність, тих, кого не переконала більшість, не зупинив закон, не остудила зрілість, не настрашила чорного простору звірілість. Хай це буде їхній спів, їхній хорал про те, як вони жили, як помирали. Спасибі, друзі. Дякую.